17 лютого 2019 рік. Рідко в нас таке буває, що так немає снігу, вже майже пороставав. Сьогодні сонячна погода. Правда, вулики стоять трохи в затінку, бо мішає сарай. Це зараз час дня. Але бджоли облітаються. З усіх вуликів видно декілька, тільки що облітаються ці, або вже облетілися. Зараз ми до них подивимося, чи вони облетілися, чи не облетілися, як вони себе там ведуть. З 13 вуликів один загнувся, дивилися ще раніше, а один дозагинався. Тобто бджоли там ще були, але дуже їх мало там було. Ось ті теж облітаються, або вже облетілися, але видно, що літають. Ці теж облітаються. То внизу вони погризли рамки, віск, ну, обгризали віск, щоб... А це в нас зробили в тому році з полістирола вулика, повністю з полістирола. І відкрите дно. Для зимовки оставили відкрите дно. Якщо видно буде, я зараз покажу. Там не повністю все дно відкрите, але полоска відкрита. Видно, да? В цьому вуликові є тільки нижній люток, верхнього немає. Тут ніяких утеплителів, нічого, просто кришка полістирольна 5 см. Товщина. Поки веде цей вулик себе нормально. Вони його ще навіть не погризли, поки не погризли за ціле літо. Ну, зимою вони гризти його не будуть. Це такий експериментальний вулик у нас. Сім'я ця теж нормально себе чувствує, перезимувала хорошо. Ці теж ось, я дивлюся, трохи літають. Вони не тільки літають, вони навіть ось вже почали чистити, викидати мертві бджоли. Ці хорошо облітаються.